розподілу на підгрупи. Як можна вивчати іноземну мову, коли 30 чоловік у класі? Батьки сумських школярів готують петицію до міського голови та управління освіти. Підручники затримуються. Навчання націлене на те, щоб підручник не був єдиним джерелом. Учні перших, п'ятих і десятих класів навчальні книги отримають пізніше. Перший книжковий форум. Суми місто читаюче, місто дуже інтелектуальне, і такий літературний процес тут є активним. У Сумах зібралися видавці, письменники та науковці. Вітаю глядачів телеканалу ЮА Суми. Яким побачили останній день літа наші журналісти? Далі у випуску новин. Без поділу на підгрупи для вивчення англійської та української. Так із цього року сумські школярі вчитимуться у навчальних закладах. Через це батьки сумських шкіл готують петицію до міського голови та управління освіти, аби школи дофінансували. З батьками спілкувався Ігор Стрельцов. Збори підписів відбуваються просто небо біля дитячого парку «Казка». Зібралися батьки учнів різних класів 18-ї школи через групу у соціальній мережі. Нам не сподобалось те, що такі предмети, як українська, англійська мови, будуть тепер вчителями вестися в повному об'ємі класу. Тобто виходить 30 чоловік у класі і один учень без поділу на підгрупи. На перших батьківських зборах, які провели до 1 вересня у школах міста Суми, батьків попередили про те, що з нового навчального року не буде поділ на підгрупи в класах під час вивчення іноземних мов. Обурені батьки збирають підписи зі зверненням до керівництва міста та управління освіти міста Суми. У петиції просять міського голову та чиновників не порушувати норму наказу Міністерства освіти номер 128 2002 року, яким і передбачено поділ учнів на групи під час вивчення української та іноземних мов, а також трудового навчання. Як можна вивчати іноземну мову, коли 30 чоловік у класі? Це ж специфічний предмет, коли кожна дитина має спробувати вимовити слово за вчителем, спробувати його на зуб, бо це ставиться фонетика дітям. Чим менша група, тим ефективніше навчання. І мене дивує, що наша держава виявляється не зацікавлена в професійності наших спеціалістів. Авторка петиції Неля Лемешко планує зібрати 250 підписів. Петиція була створена сьогодні вранці, ми тільки почали збирати підписи, але я маю надію, що у дуже скорому часі у нас буде потрібна кількість. 3 вересня буде якраз лінійка шкільна, перший дзвоник, і я думаю, що на ту лінійку прийде набагато більше батьків, які зможуть, якщо захочуть, поставити свій підпис для того, щоб захистити права наших дітей на якісну освіту. Питаємо в начальника міського управління освіти, як виникло таке питання, щоб не ділити школярів на підгрупи. Як міські депутати могли прийняти таке рішення? Ми поділили так, що ми не завершили, я неправильно сказала, ще завершується, починається тільки тарифікація, тому можна буде говорити, коли завершиться головний документ, за яким відбувається поділ, не відбувається поділу, або навіть в першу чергу нараховується зарплата педагогу, це є тарифікація педагогічних працівників. Так от тарифікація педагогічних працівників починається тільки у вересні, тоді можна буде говорити, що поділено, а що не поділено. Що більш предметно, так би мовити. От є наказ Міністерства освіти і науки номер 128 20 лютого 2002 року, там в додатку номер 2 якраз говориться про поділ на підгрупи, якщо в класі більше 28 дітей, тобто обов'язково йде поділ на групи. От він обов'язковий до виконання в школах Суми чи ні? На сьогодні обов'язковий до виконання закон, який несе першу силу, а потім уже накази, це закон України про освіту, рамковий закон. А далі, як підзаконні акти, є нові у нас 405, 406, 407 накази. Ви можете подивитись і переглянути його. Цей поділ класів на групи мав фінансуватись фактично за кошти освітньої субвенції. Коли було доведено показники і критерії розподілу освітньої субвенції, а також обсяги цієї субвенції місцевим бюджетам, нами, в тому числі спільно з органами місцевого самоврядування, було встановлено, що в формулі, яка вже була затверджена
Кабінетом міністрів України 27 грудня і на основі якої розраховувалися кошти на 2018 рік, був відсутній поділ класів на групи. Тобто фактично коштів з державного бюджету на такий поділ не закладалося. На сьогодні Міністерство освіти і науки має позицію, яка полягає в тому, щоб те, що не закладено у формулі, фінансувалося за кошти місцевих бюджетів. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Сергій Сурков. На часі новини. Конотопський міський голова Артем Семенігін подав до суду на депутатів Конотопської міськради. Він вимагає визнати незаконним рішення сесії про його відсторонення і обрання нового мера. Артем Семенігін повідомив, що він і члени його команди також направили звернення до Генпрокуратури, Міністерства юстиції, СБУ і Нацполіції України. Тим часом функції міського голови виконує голова депутатської фракції «Рідне місто», яку обрали секретарем ради Тетяна Сизон. Я вчора приступила до виконання своїх посадових обов'язків. Сьогодні працівники трамвайного управління закладів освіти, закладів охорони здоров'я вже отримали заробітну плату. У місті немає заборгованості по заробітній платі перед бюджетними працівниками. Всі виплати відбувалися за тимчасовим кошторисом, що говорить про те, що була можливість виплати їм і раніше. Рішення депутатів – це є абсолютно незаконне. В Конотопі зараз діє тимчасово окупаційна фейкова влада, тобто фейковий секретар, який намагається зараз зробити все для того, щоб роздерибанити наш бюджет. Заборгованість по зарплаті на комунальних підприємствах не виплачена, це є фейкова інформація. Аби дізнатися, чи почали виплачувати зарплату, ми зателефонували водію Конотопського трамвайного управління Ірині Руденко. Вона повідомила, що саме зараз тривають процедури по перерахунку на картки працівників заборгованості за 3 місяці. Це буде апрель, май, іюнь. Іюль не буде поки виплачувати. Сказали, що на сентябрь принесуть. Нагадаю, що 28 серпня група депутатів Конотопської міськради скликала сесію, на якій достроково припинила повноваження міського голови Артема Семенігіна. Як вказано в рішенні, мера звинуватили у допущенні порушень, які призвели до створення кризової соціально-економічної ситуації в місті. Додам, це вже четверта спроба групи депутатів провести засідання сесії без міського голови та секретаря міськради. Попередні відбулися 14 грудня, 6 червня та 26 липня цього року. Першого вересня з неповним комплектом підручників. Книги для навчання перших, п'ятих і десятих класів до українських і, зокрема, сумських шкіл цього року надійдуть із запізненням. Як виходитимуть з цієї ситуації вчителі і чи відомо, коли школи повністю укомплектують підручниками – далі. Світлана Єгорівна викладає історію середніх і старших класах 4-ї сумської школи. Згадує, подібна ситуація з запізненням підручників для 10-го класу була кілька років тому через оновлення навчальної програми. Використовує в роботі інтернет-джерела, електронні версії підручників, інтерактивну дошку з проєктором, до якої підключений інтернет. Звичайно, це неприємна ситуація і бажано, щоб у нас все було своєчасно, але це не така катастрофічна ситуація, з якою треба робити велику проблему. Зараз дуже багато є можливостей отримати інформацію. І зараз навпаки, навчання націлене на те, щоб підручник не був єдиним джерелом отримання інформації, а навпаки, навчити дітей отримувати інформацію з інших різноманітних джерел. У 4-й школі перші класи забезпечені тільки букварями і підручниками з мистецтва. У 5-х класах не вистачає 6 підручників зарубіжної літератури, історії та інформатики. 10-ті не мають жодного підручника. Школа забезпечена, я говорю про 4-ту школу, забезпечена мультимедійними проєкторами, мультимедійними засобами навчання. Тобто діти зможуть отримувати ці знання безпосередньо. З тих предметів точних – це хімія, фізика, математика. Ми можемо використати підручники минулого року. Наші першокласники нашої школи, як нашого міста, я хочу сказати, забезпечені,
майже всіма матеріалами, які можна використати навіть без підручників. Тому що перші тижні, коли вчитель буде знайомитися з дітьми, коли вони будуть вивчати це себе, це природу, світ. Змінилися програми, звичайно, треба передруковувати підручники, тому це нормальна, скажімо, ситуація абсолютно, тому що ми ж не можемо десятиріччями вчити по одному підручнику. Завозяться зараз підручники, і ми їх передаємо на органи управління освіти, вони вже безпосередньо передають на заклади освіти. На сьогоднішній день перший клас, у нас 4 найменування, ви бачили, що вони є вже, ми роздаємо, решта додруковуються. 5 клас у нас практично всі отримані, і 10 ми вже почали також отримувати і розповсюджувати. На сьогодні 10 клас – це 7 назв буде змінюватися підручників, тобто поступово ми все зараз протягом вересня, я думаю, що ми отримаємо. А якщо, наприклад, десь в селі у дитини немає інтернету, немає планшета, навіть не в селі, немає можливості купити, то що тут? Так, ми це передбачаємо. Ну, по-перше, ми забезпечили всі школи там комп'ютерами і, як ми називаємо, фабрики друк, насправді це принтер і ксерокс, який може робити. Тому це можна зробити в районі, взяти флешку, скачати, зробити, роздрукувати матеріали, принаймні для вчителя те, що є. Є певні розвиткові матеріали, які попередніх років, тобто теж можна ними, там інша програма, але ними можна користуватися і робити. І я думаю, що вчитель, маючи програму і маючи той підручник в електронному вигляді, він собі дасть раду. За словами заступника міністра освіти і науки України Павла Хобзея, кінцевий термін, коли підручники потраплять до шкіл, назвати поки неможливо. Згідно з умовами, укладеними між Міністерством освіти і науки та видавництвами, останні мають завершити друк підручників для 1 класу до 15 вересня, для 10 класу – до 20 жовтня, а для 5 класу – до кінця листопада. Після цього їх мають розвести в обласні центри, а вже звідти – в школи. Анна Кніш, Андрій Геращенко, Сергій Лазаренко і Владислав Бурнуков. На часі новини. За словами міністра освіти Лілії Гриневич, Міністерство освіти планує надрукувати цього року 18,5 мільйонів примірників підручників. Їх електронні версії є на сайті міністерства, звідки їх можна завантажити. За інформацією міністра, порушення термінів друку викликане блокуванням закупівель видавництвами через судові позови, обмеженими поліграфічними потужностями і поганою процедурою експертизи підручників. Перший книжковий форум у Сумах. Десяток видавництв, сумські автори, науковці та сумчани зібралися разом. Чи не втратила популярність друкована книга і чи замінять її електронні пристрої, дізнавалася наша Юлія Ніколаєва. На першому книжковому форумі у Сумах представлено 8 видавництв. Вони зібрали книги письменників, які писали про Суми та Сумщину. На столах і стендах виключно книги сумських авторів. Тут примірники з бібліотеки і нещодавно надруковані рукописи. Хороша нагода представити свою роботу нашим видавцям. І є що подивитися, є що вибрати. І тим, хто пише, працює, літературно можна вже замовити або домовитися про майбутню співпрацю. Суми – місто читаюче, місто дуже інтелектуальне, і такий літературний процес тут є активним. Хочеться, щоб видавалося більше наших авторів, і більше сумчан знали про наш творчий потенціал, і цінували, читали, і розвивалися. Серед авторів, присутніх на форумі, і дитяча письменниця Анна Коршунова та художниця-ілюстраторка Світлана Качуровська. Українці, читаючи націю, українці читають, дуже багато читає молодь. І варто було справді показати сумчанам, не тільки сумчанам, скільки видається книжок про місто Суми. Їх справді дуже багато. Дуже багато талановитих сумських авторів. От просто прийти і подивитись, про що пишуть. А взагалі сумська тема, мені здається, вона не вичерпна. Ми будемо дуже щасливі, якщо наші книжки про Суми, і не тільки про Суми, вони зроблять дітей ще щасливіше. І вони більше будуть любити своє місто, свою країну і більше будуть розвиватися. На форумі організували автограф-сесію. Серед усіх і діти, які написали легенду про героя, яка війшла в одну з книг Анни Коршунової. Ми
провели екскурсію на місцях нашого героя, біля його роботи та де він вчився. Нам розказали про нього багато. Ми зустрілися з батьками Олександра Ніщенка. Вони нам розповіли про його дитинство, про його хобі та інше. Потім всі діти мого класу сіли писати цю легенду. Крім роздавання автографів, круглий стіл та дискусії. Електронна книга втрачає позиції, сповзає і знову повертає собі паперовий варіант. І це правда. І слава Богу, що так є. І вже говорили сьогодні, що жодна електроніка, жоден робот, жоден механізм не замінить ніколи шуркотіння сторінки, політурки, обкладинки і так далі. Багато хто говорить, що у нас все перейде в електронний формат і книжки зникнуть. Сьогоднішнє дійство переконує навіть на цьому рівні міста Суми. Так, воно переконує в тому, що книга не зникне з нашого життя. Більше того, поки люди читатимуть, поки існуватиме і людське суспільство. Наступний книжковий форум планують провести за рік. Нам треба було зібрати широкий загал видавців, авторів, бібліотек, які поширюють, які популяризують українську книгу і твори, які присвячені Сумам. Юлія Ніколаєва, Владислав Бурнаков. На часі новини. Сумський клуб з настільного тенісу «Тенісна академія», який у минулому сезоні здобув звання віце-чемпіонів України та право виступу у Єврокубку ЄТТУ, готуючись до євротурніру, підсилюється екс-гравцем столичної ракетки. Про плани академіків дізнавався мій колега Олександр Качанов. У сезоні 2017-2018 тенісна академія вдруге поспіль здобула срібні медалі чемпіонату України серед чоловічих команд Суперліги. Друге місце національного чемпіонату дало право сумчанам відстоювати честь України в Єврокубку ЄТТУ у новому сезоні. Згідно з жеребом, суперниками сумської команди на першому етапі євротурніру стали клуби Бельгії, Голландії, Хорватії та Туреччини. Прийматиме цей етап наприкінці вересня Брюссель. Нині тенісна академія готується до європоєдинків і посилює склад. Новим гравцем команди Володимира Хавкіна став 17-річний Володимир Лучніков, екс-гравець київської ракетки. Коли новачок сумської команди народився на світ, його нинішні партнери грали у чемпіонаті України. Все отлично, парні мене. Все відмінно. Хлопці мене в усьому підтримують. Вони розуміють, що вони більш досвідчені за мене і допомагають вникнути у ситуацію, вливають мене у свій круг спілкування. Не знаю, мені поки все подобається. Свій круг спілкування. Тобто, не знаю, мені поки подобається все. Володимир Лучніков, Олексій Сарматов, Олександр Тужилін, Валерій Мельник. Ця четвірка захищатиме в сезоні 2018-2019 кольори тенісної академії на європейських та українських турнірах. Щодо нового сезону національного чемпіонату, то його проведуть за минулорічним форматом. Чемпіонат буде таким самим. Два кола загальних, потім четвірка з роз'їздами. Мінімум три гри приймаємо вдома. Задачі на Кубок України є. Задач багато. Єдине, їх потрібно виконати. Ми виходимо на новий рівень. Ми виходимо на новий рівень. Тепер всі гравці в команді будуть підписувати контракти. Це додаткові можливості. Це можливість залучати нових гравців у команду, підсилюватись. Тому що хлопці виходять на новий рівень, європейський. І природньо, без підсилення нам ніяк. Європейський і, звісно, без усилення нам ніяк. На євротурнірі у Брюсселі сумчани розпочинають свій виступ 29 вересня. Аби пройти у друге коло змагань, їм потрібно посісти в групі перше чи друге місце. Олександр Качанов, Сергій Сурков. На часі новини. І на цьому я з вами прощаюся. Дивіться нас у соціальних мережах та на офіційному сайті. Гарних вихідних!